спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! От був я на вихідні в бабці. Послали мене овець пасти. Вони такі спокійні, стоять і тихесенько пасуться. А потім дали пасти три кози. То я за ними так набігався, що ноги боліли гірше, ніж після футболу. Цікаво, чому вівці тихі, а кози такі шалапути? Колись чорт посперечався із Христом, хто з них найкращий? Ісусе, а давай я доведу, що кращий за тебе. Можеш спробувати. Давай так, хто зажене худобу першим кошаром, подоїть і зробить найкращий сир, той переміг. Можна й так. Тоді ти бери вівці, наприклад, а я кіз. Добре. Чорт на свою дурну голову вибрав собі кіз, бо вони швидше бігають. Думав так Христа ошукати, та тільки він крикнув на них, а ті розбіглися. Колись кози мали довгі хвости і великі пазурі, тому вміли лазити по деревах. Злазьте, чортові діти, я кому сказав? Злізайте! Козю, козю, козю! От я тебе! Хеп! Ой-ой-ой-ой, мій задок! Чорт довго мучився, стягуючи кіз із дерев, і пообривав їм їхні довгі хвости. Йому ледве вдалося зібрати кіз докупи. Ти ще не переміг. Давай кинемо сир на землю. Чий довше покотиться, той і виграв суперечку. Та нехай. Та Христос передумав. Йому було шкода кидати сир на землю, бо то Божий дар людям. Він узяв замість головки сиру білий камінь. Тоді Христос поспилював козам їхні пазурі, щоб вони не мучили пастухів. Та кози тратили й хвости, й пазурі, а чорт знову програв суперечку Богові. Але й досі кіски весь час намагаються вилізти на дерева чи кущі, згадуючи своїх предків. О, ще одна хвостата коза. Зараз я її смикну. Хай віддасть легенду. Я переплутав. Це не коза. Це лев спав на дереві. Рятуйте! Тепер кози сумирні тварини, тільки от їх все одно припинають на поводок, а раптом на дерево вилізуть. Добре, що чорт у футбол не попробував грати. Точно програв. Бувайте і не сперечайтесь зайвий раз.